Усі хвилювання й сумніви відкинуті ще в дорозі. У повній готовності до інтелектуальної битви 583 старшокласники прибули на місце події. На виконання контрольних робіт даються 3 астрономічні години, за які учні Малої академії наук мали встигнути впоратися з ускладненими трирівневими завданнями. Друкують їх зранку перед початком конкурсу. Упорядники й організатори переконують, їхня структура не терпить корупції. Причина одна – українська наука очікує на обдарованих. І журі, в склади якого входять викладачі 16 вишів, мають можливість оцінити здібності потенційних абітурієнтів. Керівники секції, науковці, представники вищих навчальних закладів проводять таке полювання за розумними дітьми, запрошують їх на навчання у вищі навчальні заклади. Учасники третього етапу отримують офіційне запрошення до навчання у всіх вищих навчальних закладів України, які є найкращими, найпрестижнішими, ну і найважливішими. На кращих із кращих чекають і інші заохочення. Перші, другі, треті місця на обласному рівні отримують за результатом своїх виступів премію одноразової обласної ради. На виконанні контрольних робіт конкурс не закінчується. Другого дня учні Малої академії наук захищали свої дослідницькі роботи за обраним напрямком. Деякі з праць, кажуть наставники, не раз ставали базою для подальших досліджень і лягали в основу студентських курсових чи навіть дипломних. Діти бачать ті ізюмінки, які, можливо, ми не завжди можемо вловити старші. Та дитина, яка зацікавилася наукою, та дитина, яка почала з маличку розглядати питання, цікаві проводити дослідження. Надалі вона стає науковцем, надалі вона обирає певний шлях. За напрямком релігієзнавства в обласному етапі конкурсу перемогла учениця спеціалізованої Хмельницької школи номер 27 Лілія Романишин. Про її перемогу в рідному 11 класі знають і вітають. Усіма своїми учнями класний керівник не нахвалиться. Такого 11 класу, як ми маємо тепер, 27 школі, напевно, не було вже дуже і дуже багато років. Вони всі як один, талановиті, відповідальні, здібні. Однак учениця Лілія Романишин все ж відрізняється від своїх одноліток. Трішечки особлива, хай не ображаються інші мої школярі. Решта не тільки не ображаються, а радіють успіхам однокласниці. Ми навчаємося разом 11 років з першого класу, дружимо теж 11 років, а за одною партою сидимо, мабуть, років 7-8. Радію як своїм перемогам, так і її перемогам всім. Ліля, яка має талант до малювання і багатьох наук, хоче бути дизайнером, як і її чимало однокласників. Такий напрямок має спеціалізована школа. Щоб вступити в виш, потрібно знати історію. Роботу з назвою «Особливості церковно-релігійного життя Запорізького козацтва» школярка вибрала сама. Каже, тема їй близька. Я сама людина православна, віруюча. Мені було цікаво досліджувати саме цей аспект козацького життя, адже козаки в свідомості українців завжди асоціювалися з чимось героїчним, гідним для наслідування. Своїй перемозі дівчина завдячує вчительці Оксані Ярославівні. Із такими талантами та успіхами школярка могла б і загордитися, але нічого такого з нею не трапилося. Своїми знаннями ділиться охоче і на авторство своєї інтелектуальної власності не завжди претендує. Доводилося списувати в неї. Так? Да. Не шкода? Ну, як? Ні, не шкода, що ж мені. Шкода свої знати. Така вона – наша обдарована молодь, майбутня еліта української чи світової науки. Тут вона формується, загартовується, щоб потім стати корисною.